Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM. Той, хто снив уночі жовтий колір, бачив день білих псів з полонини, знає смак переходів блискучих від сонливості до бодряка. Ця дорога не вибір, то пастка. Але як солоденька ляка, Чистяком я промию мозок, небодяжених радостей звук. Моя дата 13 червня. Не вродився ще чорний мій круг. Це передача «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ-ФМ». Рядки, які тільки-но прозвучали, це вірш «Муха». Алік Мох, Перкалаба. Це такий бунтарський дух. Це критична думка і міцне слово Івана Франковська. Я люблю читати його вірші, коли він виставляє у себе на сторінці. Бо, ну, вони класні. Це андеграунд, але він завжди в авансі. Чи на авансі. І варто таких людей виставляти в інтернет і розповідати всім про їхнє існування і те, що вони творять, адже рідко кому доводиться все життя бути в центрі культурної уваги, епіцентром культурної уваги. Треба сказати, що на аванс-сцену виходять нові імена в усіх галузях мистецтва. І сьогодні у мене в гостях отаке нове ім'я. Поетеса, драматургиня, автор поетичної збірки, зараз знайду, книжка «Любові і люті», в 23-му році була випущена. За її віршами створено вистави «Тут і зар» в 22-му році і «Триматися за порожнечу» в 23-му році. Працювала на телебаченні і в сфері комунікації. В усьому відмінниця. Марина Пономаренко, вітаємо. Привіт. Добрий вечір. Добрий вечір. От я сказав поетеса і драматургиня. Ти була 2 роки тому тут у Анатолія Вихлярського, і ви можете подивитись цю передачу, вона є в Ютубі, там все Анатолій прекрасно розкрив Марину як героїню мистецької сцени української, творчої сцени української. Ми ж проговоримо все ж таки про твою драматургію, театр і поезію. Ти в першу чергу поетеса чи драматургиня? В першу чергу я пишу вірші, тож скажемо, що я поетка. В першу чергу. Минулої передачі у мене була Анастасія Лукій. Подивіться, також у нас є. І вона говорить, що вона створена на 80% з поезії і кави. Чи з кави і поезії. Боже, як це гарно. З чого створена Марина Пономаренко? Я створена, візьмемо ту ж пропорцію, да, 80%, а на 80% я складаюся з ліні. Я дуже лінива людина. Ти знаєш, я би оце лягла спати, щоб мене ніхто не чіпав. Прокрастинація наше все. Тому якби 80% ми залишаємо на ліні. А решта 20%, я думаю, це цікавість. Ну, я можу сказати не поетично, ти сказав, що можна... Так, можна, можна, будь ласка. Я би сказала, що ще 20% – це шило в жопі, але якщо ми будемо говорити так більш поетично, оскільки я вже сказала, що я більше поетка, то я би сказала, що це цікавість. От саме ця цікавість, вона бореться з моєю лінією і іноді перемагає, і виштовхує мене в зовнішній світ, де я за кимось спостерігаю, де я щось роблю. Цитуючи класика пана Подерев'янського, хоч сказати, але ж це цікаво. Це знаєш, як той анекдот. В мені боряться 2 вовки. Тож, все ж таки поетеса. Так. Драматургінію ти стала декілька років тому. Драматургінію я стала, мабуть, хоча ні, не раніше, ніж поетесою. Я взагалі вчилася в Карпенка Карго на курсі
Драматургія кіно і телебачення у Богдана. Це сценаристка, фактично. Так, так, це сценаристка у прекрасного керівника курсу Богдана Жолдика, а, на жаль, вже покійного. От, тобто мене 5 років вчили писати драматургію. Але геніального. Геніально, він буквально абсолютно, геніальний. Абсолютно. Він дуже класна людина, дуже талановитий, геніальний письменник і дуже хороший, геніальний викладач, я би сказала. А коли ми вчились, ми цього не розуміли, звісно. Це, знаєш, розумієш потім. А, на жаль. От, на жаль, так, на жаль. А, було би цікаво з ним поспілкуватися зараз, там, з, скажімо, маючи вже той досвід. Які стосунки у тебе були з викладачем? Прекрасні. У нас були враховуючи, прекрасні стосунки. Враховуючи, що ти на 12 вчишся, да? І в усьому на 12 це виконуєш? Чи на 5 це було тоді? Я не пам'ятаю. Ти знаєш, я не пам'ятаю. У нас, здається... От я не пам'ятаю. Це 5 чи 12? Яка система була? В нас точно були заліки, тобто зарах, не зарах, зараховано і не зараховано. Здається, це п'ятибальна була все-таки. П'ятибальна система. Ще п'ятибальна так, система. Так, так. Угу. Але мені здається, це не мало ніякого значення, тому що там все одно все було. Або там, або ти здав, або не здав. А наскільки там уже? Та Боже, ну, тобі поставлять 5, якщо ти дуже хочеш. Ну, ну це ти говорила в передачі «Місячі трамбони», що в Карпенка-Карова можна вчитись, якщо ти хочеш вчитись. Так, а абсолютно. Якщо не хочеш вчитись, ну, ти перебуваєш там. Так, але це ж ти розумієш, що це я закінчила Карпенка. Боже, коли це було 2009 рік, так, то це вже може бути нерелевантна інформація так, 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 на цей момент. Але тоді справді було так. Тобто, ну, хочеш, ти там будеш вчитися щось від цього брати, від цього процесу. А не хочеш, ну, окей, це може бути якоюсь такою соціальною нішею, де можна перекантуватися 5 років. Ну, ми не знаємо, як відбувається зараз в Карпенко-Карово, але знаємо точно, що відбувається тут. І у нас тут стабільність, у нас тут поезія. Автори читають вірші. І я прошу Марину... Почати. Так, почати. Добре. Я почну з такого вірша, який я просто дуже люблю читати. Георгій, а також його змій і кінь, п'ють червоне вино, закусюють буряком. Георгій каже, прикинь, щоб я оце бився із вітряком. Тим часом нарваний Дон Кіхот мчить до вітряка, в руках його спис. Бог вигадав нам пригоди, аби ми від нудьги не спилися. Бог сидить десь угорі, на села, на вітряк вітри. Вітряк стояв, а потім згорів. Бог не стримався. А тоді хтось написав піс на вцілілій стіні вітряка. Той же день Георгій убив списом. Змія. Робота така. На згарищі дим, у диму переможно стоїть Дон Кіхот. Змій розумний, умер молодим. Бог насилає вітри. Сам не виходить. Така історія. Перед початком передачі, за лаштунками, що називається, я поділився з Мариною своїм відчуттям з приводу проведення цих передач, і коли слухаю поетів, я поринаю у вірш. Знаєте, як кажуть... Нагадайте людям, які поринають в книгу, коли читають, вийти з неї, бо попереду ніч, треба спати, а завтра робота. От я поринаю у вірші, мені важко потім повернутися в реальність. І ось все, я повернувся в неї. Мені треба було це проговорити, щоб, так. Як актори приходять після вистави, сидяться перед зеркалом і кажуть, я, от моє справжнє ім'я. От я приблизно так зараз і зробив. Сценарне мистецтво. Було дві вистави, правильно? За віршами. Три. Угу. Окрім, це ж власні, це авторські вистави фактично. Одна авторська, а дві робив, є такий театр, то театр, угу. І це їхня вистава, угу. Їхні вистави. Ну, і це поетичні вистави. Так. Ну, а була робота, це те, що хочеться робити. А от була робота, замовлення, якого сценарію, не поетично. Ну, тобто, ну, звісно, я звісно, пишу, пишу сценарії на роботі. Мені так пощастило, я 20 років попрацював в кіно. Прямо на майданчику. Я чув монологи, діалоги,
Ну, я бачив драматургію і... Не тільки це, і це не тільки моя думка. На сьогоднішній день сценарне мистецтво в Україні не на найвищому рівні. От так говорять. Принаймні, я ті діалоги, які я чув, ну, може, такі взяли спеціалістів. Ну, але давай візьмі, там, не знаю, мої думки тиші, наприклад, чи там... Ну, давай, завжди можна говорити про, завжди можна говорити про унікальні картини, картини, там, 10 унікальних картин з тисячі. Я кажу про 999 картин, не про 10. Вони вже про них вже сказано. Хороші діалоги. Ну, я тобі наводжу приклади, що є хороші діалоги. Ну, тобто, це, напевно, не 99% поганих. Тобто, ну окей, якщо ми беремо там наші мильні серіали, о, я люблю тебе, ти не любиш мене, ні люблю, ні не люблю. Ну, якщо порівнювати наші мильні серіали з американськими мильними серіалами. Такий самий рівень? Мені важко порівнювати наші з американськими, тому що я ні того дуже давно не дивилася. Не так, у мене теж телевізора немає. Розумію. От, тому, ну, якби я не можу це порівняти, але, ну, я часом ходжу в кіно, на українське кіно, і мені здається, що все-таки рівень росте. Тобто, там, порівнюючи, я не знаю, з тим, що було 10 років тому, і що ми маємо зараз, то рівень серйозно виріс. Ну, ми не можемо це заперечувати, тому що з'явилися якісь дійсно цікаві фільми, як би там не було. Тому ну, який виклик в сценарному мистецтві для тебе? От як ти сучасно бачиш? Справа в тому, що я не є в цій індустрії, котра кіно. Я працюю в комунікаціях, там свої завдання. Там теж є сценарії під певні. Так. А під певні ролики, під певні відео, під певні, там, не знаю, інтерв'ю, припустимо. Ну, не інтерв'ю, але, ну, можуть бути. Але найближче ти була це до кіно, це телебачення. Це не кіно, але це найближче. Так, я колись давно працювала на телебаченні, на такому типу ток-шоу, там, звісно, теж були сценарії. От, ну, оскільки там все будувалося значною мірою на експертах, тому там не було діалогів як таких. Ну, так. Тобто там сценарій прописувався просто там, експерт говорить про те. Так, я розумію. От, і якісь питання там в такому плані це було. Тобто це не можна сказати, що це прямо драматургія була в тому значенні, в значенні художнього кіно. Ну, а в своїх віршах ти намагаєшся дотримуватись, проводити драматургічну лінію? Чи це може бути... Ось воно прийшло, і ось воно на папері. Ні, ти що, я, в мене є вірші, які досить сюжетні, такі вони, ну, там є ціла історія, це така наративна поезія, це називається. І над такими віршами я справді дуже довго думаю, тому що це має бути не просто гарно заримовано, там щось таке із якимись там, не знаю, метафорами розказано, а я дуже довго думаю над історією. Потім розказати цю історію в віршах – це не так складно мені. От, складно її придумати. Я можу там кілька місяців думати над якоюсь історією перед тим, як я напишу цей вірш. Тобто сюжет продумується? Так, так, звичайно. І я думаю, що це наслідок моєї освіти, тому що, власне, 5 років мене вчили писати історію, тому що, в принципі, вся драматургія будується на історії. Це вірш може бути щось таке, ой, ну там атмосфера, щось, ну, якісь метафори, і, ну, є якесь таке відчуття від нього, і це ок, це поезія. Це якби в основному чим є поезія. Там, ну, так. Драматургія для поезії не є обов'язковою. От, але оскільки я починала, власне, з драматургії, це вже все, ну, вже нікуди звідси, воно вже в тобі. Звідси не дінешся, так. Ну, це тому важко людям, які не розуміються в поезії, сприймати, коли кажеш, поетичний театр це для них як українське романтичне кіно. Ну, атмосферне все. Ну так. А там же насправді є сюжет. Ну так. Дія і так далі, і тому подібне. Чи може у тебе є з собою подібний приклад чогось такого драматичного? Вірша, так. Тому б залюбки послухали. Добре, я прочитаю такий не сильно довгий вірш, але в ньому є... Але з вуст Марії, коли з вуст Марії Марини Пономаренко чується не сильно довгий вірш, так, а вона пише довгі вірші. Сильно довгий, я тут можу читати хвилин 7. Це, звісно, займе хронометраж. Так. От, але я прочитаю такий середньо.
Так, не цей. Вибачте, це було смішно. Давай, стой. Бачиш, це теж частина драматургії. Ми ж говорили про це. Так. Ось такий. Зима цього року, наче старі погреби. Темна, похмура, повна вологи і журби. Посеред тої зими розлігся сільський базар. Там баба Надька хоче купити картуза. Бабі Надці наснився її дідиван. Геть молодий, років зо 22. Дід усміхався, сяяло сонце, шуміли гаї. Дід дивився на бабу замріяно, наче вперше побачив її. Дід стояв серед лугу навколо цього молоча, і дід сказав: «Надю, моє золоте дівча, іди поцілую тебе, іди пригорну. Всеньке життя я кохав, тільки тебе одну». Раптом насунулись хмари, і почалася гроза. Дід забідкався: «Надю, у мене ж нема картуза». А тоді випав сніг і розсипався по землі. Баба прокинулась. Баба лежала купою снігу в ранковій імлі. Над базаром висять насуплені небеса. Тут продається черзілля і ковбаса, і філософські камені, і квашені огірки, і еліксири, що повернуть молоді роки. І кажуть, можна купити кохання, чисте, наче роса. І ще на базарі можна купити картуза. Картузи продає баба Манька, закутана у хустки. Голос у неї прокурений і хрустки, і Манька говорить: «Надько, віриш мені чи ні? Бачила я Івана твого у вісні. Він стояв серед поля, і навколо така благодать, і каже: Маню, хочу тебе осюди забрати. І обійняв мене так, як умів лише він один. Надько, хіба ж ти не знала, що він до мене ходив? Тож про нас все село і весь хутір гудів. Твій Іван обіцявся по мене прийти через 40 днів. Баба Манька сміялась, мекаючи, як коза. Баба Надька стояла серед базару, стискаючи картуза. Уночі падав сніг і загоював рани на тілі землі. Тихо було, як буває під час снігопаду в селі. Люди спали спокійно, як гори, що їх укриває сніг. Баба Надька все думала: «Івана, як же ти міг? Я ж тебе так кохала, що солов'ї прилітали слухати мої пісні. Я ж була така ніжна, як ліс, що прокидається навесні. Я ж була гаряча і безмежна, як поле, що у червні чекає дощу. Якщо Маньку першою забереш, я тобі не прощу». Баба заснула. Залишалося 40 днів до кінця цієї зими. Справжнє кохання не помирає. Помираємо тільки ми. Така історія. Фуф, це ж... Да. Мені здається, ти читала його на своєму вечорі В Купідоні. В Купідоні, так, читала. Так. Я люблю його читати, він гарно сприймається публікою, а мені його легко читати. Роман Кухарук тоді виписував тобі такі слова крилаті. Це ж той геніальний картуз, це ж та Марина так, Пономаренко. Я зрозуміла, що він чув десь раніше цей вірш. Роман Кухарук – це енциклопедист української літератури. Він знає, він не просто чув, він знає все, що проходить в ефір, хоч якимось чином, про всіх і про все. Якщо хочеться про когось, про якусь постать узнати з української літератури, прямо до Романа Кухарука на вишневі зустрічі, до речі, які я вже... Я запам'ятаю це. Да-да-да. Які вже розпочали третій десяток володарів і володарок у цих вишневих зустрічей. Там був Варел Лозовий, Ігор Туров, Тетяна Шпичук, Андрій Кислюк, сам пан Кухарук, Ксьонз, Кір'ян, Анга Зелен. Слухайте, там безліч імен вже було. Кому хочеться поміняти з досвідом літературним і життєвим з коріфеями української літературної сцени, будь ласка, на вишневій зустрічі до Романа Кухарука. Хто хоче читати свої вірші, свою поезію, любить це робити, то, звісно, шукає діяльність Андрія Розказова-Ковалевського і приходить в Купідон на першу каву. А там коротенько, куди можна потрапити в місті Києві. Насправді, місць набагато більше. Куди ти ходиш читати вірші? Окрім Купідона і там так, ще я хожу тих місць, в Купідон, які я так. Я буваю часом в ПЕН Україна, в просторі ПЕН Україна. У мене там також було кілька виступів.
Це тут на Подолі, недалеко. От там дуже багато цікавих подій. А ще я ходила на ці літературні забави, котрі робить Розказов. Зараз вони переїхали в книгарню Сковорода. Сковорода, нарешті. Сковорода Бук, так. Це теж на Подолі, до речі, боже, здається, все на Подолі. У нього мені подобаються його формати. Вони різноманітні. Так, дуже цікаві. В нього дуже багато форматів. Він постійно придумує щось нове. Так. І, мені здається, це такий хороший вклад. Для поетів і поціновувачів це дуже круто, насправді. Так що, кому цікаво, будь ласка, слідкуйте за діяльністю наших організаторів. Угу. Крім того, в Києві зараз відбувається стільки книжкових, літературних подій. Там Київ Букфест був, на ВДНГ була книжкова країна, і там мало не щомісяця відбувається якийсь такий навколо літературна історія. Тому... Ну, скажи, а оцей... Ти, до речі, в якомусь своєму інтерв'ю згадувала про це. Цей соціально-політичний ригоризм, чорне-біле, да? Тільки добро і тільки зло, яке об'єктивно з'явилось в 2014 році, а було підсилено і остаточно, так. В 22-му остаточно вже сформувалось. Не знаю, на щастя чи не на щастя, але під час війни по-любому на щастя, так воно має бути. От що ти думаєш? Умова після... виживання, так, мені здається. Так, необхідна зараз. Умова. Після закінчення війни, оце чорнобілість, наскільки вона залишиться? Вона по-любому розвіється. Та звичайно, але наскільки вона розвіється. Вже ти спостерігаєш це, да? Вона перестає тримати соціум і тривати в соціумі. Її від початку вона була більш проявлена, так. Але ж завжди були люди, які там шукають хороших росіян і продовжують наполягати на тому, що ми маємо знаходити їх, говорити про них, тобто щось таке. Не знаю, як говорити про них. Чи з ними? В багатьох українців були родичі за кордоном, і саме в Росії. Так. Напевно, деякі не можуть порвати зв'язки. Звісно, підтримують. Якось підтримують. Угу. Разом з тим, що представники, ті малороси, вони залишились там, і вони думкою отією малоросійською. Угу. Я не знаю, як з людьми, з тими, і співіснувати, які от мають родичів, і продовжують шукати гарних росіян. Не знаю. Єдине, що я точно знаю, те, що українська поезія зараз набуває такого розквіту, якого не було, це я правда. Не знаю, з яких років. І, власне, наша передача за того і з'явилася, щоб наші слухачі і глядачі слухали українську поезію. Тому я прошу. Так, зараз я почитаю ще. Нестор купається в Чорній ріці. До нього гукають стражденні старці, не просять ні хліба, ні золотих монет. Питають: «Несторе, це мене? Скажи, коли це мене?» Нестор дивиться на старців і думає: «Святі отці, знову ті ж самі, знову вони. Хіба ж я порятую їх від війни? Хіба ж я пророк чи поводив?» Нестор виходить. Шкіра у краплях води. Нестор каже: «Я записав усе, що знаю про нас. Тобто війна, потім війна і знову війна. Ви пам'ятаєте? Чи кому я ото писав?» Старці з очима, мов побитого пса, мовчать, тільки глипають. Глиб, глиб. Кажуть: «Несторе, якби ж ми могли, якби ж ми знали, у чому наша вина? За що нам оця війна, несправедлива, неждана війна?» Нестор молиться: «Боже пам'яті, чи ти є? Хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, де не забувають добра і не забувають зла й образ, де пам'ятають, звідки узявся кожен шрам, де хрести на могилах не з'їдає іржа, де бережуть оборонні вали і рови, де винуватцям не забувають провин. Боже, дай нам пам'яті, насущної, наче хліб». Річка тече на південь, а далі кудись углиб. За течією пливуть порожні човни. Пальці у Нестора чорні від чорнил. Він сідає і пише: «Ворог знову напав. Кров мішається із пшеницею у степах. Я вже писав про таке раніш. Ось моє тіло, ось мої меч і ніж».
Свій літопис він віддає старцям. Він записав цю війну від початку і до кінця. Старці радіють: «Несторе, ти маєш до того хист. Дивіться, сувої такі товсті, такі вохристі. Ти, Несторе, гарно пишеш правду гірку». Старці читають літопис, а потім кидають у ріку. І Нестор тільки повторює: «Боже пам'яті, чи ти є? Бог пам'яті проживає нижче за течією». Чому Нестор? Він справжній Нестор? Ну, цей образ у мене з'явився від Нестора-літописця, який пише. Взагалі, досі пише. Угу. Досі пише? Так. Ну, відомо, що він написався в 12-му про те, що було в 10-му. Так, звісно. Але це ж якийсь такий один такий... із найвідоміших з тих часів. Ну, так, ми знаємо. Пам'яток, так, які до нас дійшли. Це така білетристика історична, фактично. Ну. Імена. Я впевнений, що ти знаєш про існування... була така українська дитяча письменниця Марія Пономаренко. Вона нещодавно, на жаль, пішла в засвіту. А, так? Буквально нещодавно. Ну, да, так, в тому році, здається. Знаєш, я недавно приїхала, ну, їздила там в одну бібліотеку, а там з іншими письменниками, і ну, вони ж знали, хто до них приїде, і вони, очевидно, так, щоб показати, що, ну, підготувалися, і виставили книжки всіх, хто приїхав до них, і книжки цієї Марії Пономаренко. Вона теж писала вірші, але це вірші дитячі. Так, так, це дитячі книжечки. Не можна книжечки, вона займалася дітьми. Так, я так... От у зв'язку з цим у мене питання. Я не те, що хочу запропонувати тобі продовжити її творчий шлях. Нема шансів, боюсь. Але все ж таки. А були я думки писати казки? Ні, я не про це. Це були думки писати казки? І тут казки можуть бути не тільки дитячі. Ти знаєш, мені здається, що я і пишу якраз казки. А що це? Ну... Ну, можна назвати казками постановки серйозні, і навпаки, так. Але менше з тим, є жанр, да, умови жанру, правила жанру. Ну, так, ти знаєш, казки от прямо в такому розумінні казок, як, не знаю. Давай почнемо з дитячих казок. З дитячих, ну, казок. От, да. Я ніколи не писала для дітей, хоча в мене є знайомі, друзі, які мої вірші читають дітям, тобто там 5 років. А вони не просили тебе? А напиши віршик, отак, віршик для нашої дитинки. Ну. Ні, от таких прохань поки що не надходило. Там бувають прохання: «А напиши вірш про мене», або «А чому ти не пишеш там, ну, про що-небудь, про що завгодно взагалі?» Може бути рандомна тема. Окей. Або «А чому ви в цьому вірші написали отак, а не отак? Мені б хотілося, щоб тут було отак». Я говорю: «Ну, напишіть свій вірш». «А я не можу». «Ну, що ж, тоді беріть, що є». Ну, от я єдине, кому замовляв один раз, не замовляв, я кидав тему. Пану Іздрику. Угу. І що? Як? Блискуча відповідь. Я запропонував йому написати реп. Так. Він його не написав. Але він написав про реп. І це було чудово. Я не пам'ятаю того вірша. Отримав я його буквально швидко. Угу. Я не думаю, що була готова. Що це була заготовка. Я думаю, що це його талант. Менше з тим. Отаке замовлення я особисто робив, якщо це замовлення, да? Ой, мені колись один журнал, я не буду називати. Чому? Нам цікаво. Тому що, ні, все-таки якась така плюс-мінус конфіденційна історія. Мені написали вони, що: «Ой, ми хочемо надрукувати в себе ваш вірш, але якийсь новий, напишіть якийсь новий». Я така: «Окей», я спитала: «У вас є якісь, не знаю, чи читали вони твої?» Так, да, що це має бути? Вони такі: «Ні-ні-ні, просто будь-що, що ви напишете». І я написала дуже швидко цей вірш про Нестора, який я щойно читала. Я відправила їм, а вони мені щось не відповідали пару днів, а потім такі відписали: «Ні, ми не можемо це надрукувати». Я така: «Ну, а причину? А причину?» Сказали просто, що ми не можемо це надрукувати. У нас була нарада в редакції, і ми не можемо. Ну, не можете, то не можете, що ж.
Історія, якби, мені здається, такий висновок з неї треба зробити, що вірші на замовлення – це, ну, мені здається, дуже рідко це спрацьовує. Тобто це якась теж, знаєш, окрема професія, бо в мене є кілька знайомих, які пишуть прямо вірші на замовлення, там, ну, це, наприклад, може бути текст пісні, там, чи що-небудь таке. Ні, ну, чекай. Текст пісні на замовлення, ну це по типу вже пісня на замовлення. Ну, це робота вже. Це робота. Хоча і вірш на замовлення, це теж робота. Так, Юрій Леонідович Масенькіс, академік, український, значить, філолог, викладає в університеті Шевченка. Він завжди каже: ну а чому комусь за якусь роботу і час платять гроші, а мені за мій текст не хочуть платити. Власне. Ну, звісно, йому платять, але питання в іншому. Логічне питання. Угу. Філологів сприймають якимось... Це як співаки, напевно. Ну, що там співати? Ну, власне. Ну, що там тексти писати? Так, чесно кажучи, мені теж таке писали, що, типу, а чому вхід на ваш вечір платний? А там це був вечір з залученням акторів, там, з залученням музиканта, ще щось, з орендою приміщення. Дивне питання. А, от, ну, і дійсно, чому ж він платний? Ну, я не знаю. Ну. При тому, що я постійно виступаю і на якихось безкоштовних там чи благодійних заходах, але... Це по-перше. Так. А по-друге, ніхто не задумується, чому вода коштує гроші. Ну, власне. Яка тече, в принципі, під багато. Землею багато мільйонів років. Вон, в Дніпрі скільки води. Ну, як мінімум. Так. Ну, на початку 24-го року в Україні помітно збільшився попит на театр. Українці буквально всю ніч стоять в черзі за квитками, а на деякі вистави потрапити майже неможливо, адже квитки розпродані за кілька місяців наперед. Це правда. Так само відбувається з постановками, з твоїми постановками? Та ні, на жаль, ні, ти знаєш. Окей, напевно, це хороший момент, щоб сказати, що ми робимо цю постановку в театрі драматургів. Приходьте в театр драматургів. Це дуже цікавий театр в Києві. Він розташований на Подолі. Він є в соцмережах. В них є сторінка на, здається, концерт.ua і Концерт.Марті, тобто всюди нормально продаються квитки. А це незалежний театр, і цей театр створили, власне, драматурги, тобто там постановки з дійсно хорошою, цікавою драматургією. Тобто це драматургічна мафія? Так, назвемо це так. Ось недавно зовсім, буквально там він кілька днів тому закінчився, чи кілька днів тому був, фестиваль, де читали п'єси військовослужбовців, ветеранів. Мені здається, що це дуже важлива, дуже так, ініціатива. І дуже класно, що ці тексти таким чином доходять до глядача, що вони там знаходять свій голос, що вони озвучені, тому що драматургія – це вірші, вони існують так самі по собі. Тобто вірш написаний, він вже є. А п'єса все-таки вона потребує якогось сценічного втілення для того, щоб бути якби реалізованою, хоча б чітки. Тому приходьте в театр драматургів, стежте за ними в соцмережах, там відбувається багато цікавого. Ну і серед всього, що там відбувається, також буде відбуватися і вистава за моїми віршами. Це яка вистава? Вистава називається «Триматися за порожнечу», режисерка там Тамара Антропова. Вона вже проходила, правда? Так, вона вже проходила, ми її поставили в 23-му році. Ми її показували спочатку в театрі «Дах», потім ми перебралися до драматургів, в театр драматургів. Ми показували її, напевно, десь разів 10. Зараз у нас там відбувається заміна однієї з акторок. Відчувається, що готується заміна? Там грає безпосередньо я, і це для мене якийсь просто неможливий і нереальний досвід. Я ніколи не думала, що зі мною таке станеться, щоб я виходила на театральну так, сцену. Так, оголошуй, коли початок. Ми плануємо, що це буде десь початок грудня, що ми вийдемо з показу. Слідкуйте. Так. Слідкуйте, друзі, за новинами, за культурними новинами міста і України всієї. І в даному випадку ми говоримо про творчість
Пані Пономаренко. Так, я все життя боялася сцени дуже сильно, але от я там. Але прийшов час. Так. До речі, в Купідоні, коли Марина виступала, напевно, тому що ти мала виступати ввечері там, була перша кава перед твоїм виступом, і там Максим Одарюк разом з паном Кухаруком таки утнули театралізацію. Буквально. Так, так, я бачила це відео. Да, я не знаю, ніхто ж не домовлявся. Вони, можливо, знали, що ти будеш. А, знали по-любому, бо висіла ж афіша. Мені здається, це на них ніяк не вплинуло, що вони просто самі по собі відчули це натхнення. Що ну зараз, так, ну саме треба час. Сказати, що Одарюк сам грає в театрі і служить театрі, ага. Тому це природно і логічно. Да? Але перша кава потроху, не те, що перетворюється на театр, але починає набувати елементи театралізації в собі, що не може не радувати нас. Мене це не дивує абсолютно, тому що перша кава збирає дуже творчих особистостей. Різноманітних творчих. Різноманітних і різносторонніх, тому не дивно, що там час від часу трапляється трішки театру. Так, так. У 23-му році ти випустила свою першу поетичну збірку. Я запитую, часто запитую авторів, які випустили свої збірки, які труднощі були. Тому що зрозуміло, що, наприклад, є там видавництва, які самі пропонують свої послуги, можна сказати. Є видавництва, які відмовляють всім принципово, бо в них є конкретна політика. Є видавництва, які просто є. Це не про книгарню. Значить, і от... Немає жодного автора, який би не зустрів якісь труднощі. Знаєш, чесно кажучи, я... Тобто, просто ідея... Вибач, що перебуваю, але процес зрозуміли, давним-давно зрозуміли видавництва. І я не розумію, які труднощі можуть бути, якщо всі погоджуються на те, щоб збірка з'явилась в світі. Ти маєш на увазі труднощі саме в підготовці? Вони можуть збірки? Бути різноманітні в препродакшені, в продакшені, в постпродакшені. Я умовно зараз так називаю це вже. Ну, ти знаєш, мені як? Просто я не скажу, що це були якісь прямо труднощі, але це було не швидко. Ну, тому що у видавництва є там якась своя черга задач. Якщо там хтось починає тупити і затягує свою роботу, то відповідно затягується весь процес. Я ж просто це все спостерігала тільки зі сторони автора не сильно залучений, тому що моя там задача була просто після редактора перечитати ще раз текст і погодитися, не погодитися з правками. Та і все. На яким накладом вийшла збірка? Вона вийшла, перший тираж був 1000, потім був ще 700 до друк, і потім ще 1000 до друк. Давай я запитаю не дуже коректне питання. Ти заробила на цьому? Дякую за відповідь. Скажемо так. Чи це не складність? Це складність. Це складність, взагалі, мені здається, нашого ринку. Але, можливо, це складність всесвітня, я не знаю. Я просто не знаю, які гонорари там у поетів за кордоном. Але, поезію заробити не можна, в мене склалося враження. Ну, окей, можливо, можна, якщо ти жаданий, там в тебе ще куча якихось додаткових проєктів, музичні і все таке. І величезні тиражі, тоді можливо. Але, так-то ні. Я не бачу таких можливостей заробити поезією. Ну, принаймні, я сподіваюся, що сучасні поети будуть заробляти, якщо не кошти, то принаймні імена. Щоб коли згадували сучасну українську поезію, говорили, Жадан. Не Жаданом єдиним, при тому, так, що ми звісно, поважаємо пана Жадана. Дуже поважаємо. Любимо його творчість так, і так, т.п. Так. Але, знову ж таки, не одним же ж поетом жиє земля українська. І це прекрасно, що не одним, а дуже багатьма. Але коли запитуєш середньостатистичного українця, кого? Ми знаємо сучасних українських поетів. Іноді навіть пані Ліна згадується. Я кажу, куди ж про сучасне? Ми ж про сучасне. При тому, якщо що дякуємо, ми дійсно що... пересічного питаємо, то це буде пані Ліна в першу чергу. Слава Богу, що ця пересічність вже досягла Жадана. Так, абсолютно. Тобто, дуже класно, що він є. І що змінилося покоління з пані Ліни на пана Сергія. Хто мінімально слідкує, то може сказати Лазуткіна, наприклад. Так. Останній, да? Так.
Ні, ну ще Галина Крук, напевне, чи я не дивись, знаю. Дивись, це треба глибше слідкувати вже. Можливо. Ще не читати вірші, принаймні запам'ятовувати прізвище. Ну і розуміти, за що, хто ця постать. Тому і передача на Київ.ФМ, поезія «Київ.Місто» створена, щоб люди, які цікавляться поезією, дивились її і залучали людей, які думають, що цікавляться поезією. Або стараються цікавитись поезією. Ну, прагнуть принаймні. Ми прагнемо слухати вірші авторів, і ось зараз, я сподіваюся, прозвучить іще один. Так, давай я прочитаю якийсь верлібр. Деякі вірші я пишу, я просто підслуховую якийсь діалог, чи навіть записую якийсь діалог, який відбувся зі мною, і роблю з цього вірш, це дуже лінивий. Яке ставлення до верлібра, відразу запитую. Та нормальне. Ні, деякі поети кажуть ні. Пишу, але все ж таки, от Варя Лозовий, наприклад, він каже, я все одно за силоботоніку. За силоботоніку. Угу. Але ти знаєш, є й абсолютно протилежні думки. Тобто, угу. Що силоботоніка своє віджила, угу. Що це вже якийсь ретро-стиль, і що їй вже не місце в сучасній поезії. Це послідовники київської поетичної школи, або лаврської школи, як називають. Ну, так. Але я дуже люблю силоботоніку, тому що вона, як мені здається, її довше писати, ніж верлібр. Вона вимагає більше якоїсь майстерності, яка набувається тільки з часом, тільки коли ти багато пишеш. І мені здається, що вона дає ще час на роздуми. Тобто верлібр пишеться швидко, і він якось от... Ну, ти можеш погодитися, що верлібр – це мала форма прозова? Ну, десь так, вона набагато ближча до... Разом з тим, пан Мітров каже, вірш написати я можу в будь-якому стані, а от сісти писати прозу – це робота. Ну, мабуть, так. Ти знаєш, я прозу не берусь писати, тому що я ж сказала, що я складаюсь на 80% з лінії. Так. Оці 80% мені не дають писати прозу. Але це талант, вибач. Це все через геній твій. Через талант, якого в мене нема. Не применшуй, будь ласка. Так. Зараз на нас накинуться всі твої фанати. Вони можуть, так. Їх небагато, але вони концентровані. Я дуже люблю своїх фанатів. Добре, що вони є. Добре, що ви є. Так. Так, я збиралася читати вірш. Так, він верлібрий, близький до прози. І до драматургії. Жінка в черзі переді мною купує пляшку віскі і 3 пляшки пива. Так, потрібен пакет. Пляшки загадково подзенькують, як дзвіночки на різдвяних оленях. Зовсім спилася женщина. Тихо, конфіденційно, каже мені продавчиня. Жінка з пляшками виходить із магазину. Така хороша женщина була, пояснює продавчиня. Завжди здоровалась і геть зовсім спилася. Жінка з пляшками заходить у свій під'їзд. І не те, що без бомжів, продовжує продавчиня. Вона із цих багатих, знаєте? Жінка з пляшками піднімається сходами. Всього за рік, жахається продавчиня. За рік ця женщина зовсім спилася. Жінка з пляшками довго піднімається сходами. Світла нема, ліфт не працює. Може, щось у неї сталося? Зітхає продавчиня. Це що там, збирається дощ? Продавчиня виглядає у вікно і бачить хмару. Прямо над будинком, де жінка з пляшками ще довго піднімається сходами, аж поки не заходить у хмару і розчиняється. Угу. Чомусь мені нагадало це, не знаю, говорять про серйозні речі, а потім про дощ. Чомусь мені нагадало це смерть мадам Баварі, коли вона помирала. Вони не говорили про її смерть. Ну, менше з тим. Ну, ти знаєш, люди взагалі рідко дуже говорять про щось значне і про те, що вони реально мають на увазі. Тому дуже хороші діалоги – це діалоги, в яких є дуже великий підтекст, а в тексті там звучить якась абсолютна фігня, наприклад, як у кримінальному чтиві, так, якщо ми згадаємо. Там абсолютно геніальні діалоги там про бургер, так? Так. Ну, це стиль Тарантино взагалі. Так. Але це чудові діалоги. Ну, я не можу сказати, що діалоги на нашій передачі не такі чудові. Тому що передача минула.
Уже? Залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, що називається. Тому, ви знаєте, що у нас в передачі є традиція, гості читають вірші не свої. І зараз я попрошу Марину теж зробити це. Кого ти сьогодні нам почитаєш? Ти знаєш, я тобі обіцяла Лешего, але в результаті я прочитаю все-таки Андруховича. Чудово. Так, я дуже люблю поезію Андруховича, тому що вона, тому що вона теж часто наративна, вона виглядає як казка, вона смішна і при цьому в ній є глибокий підтекст. І ось такий вірш. Мав я пригазну здатність, чи то хворобу? Двійко глуб'ят у череповій коробці. В ротову мою порожнину від крику аж пурпурову зазирали медики, ворожбити та інші знаючі хлопці. Як я вами пишався, мої крилаті кристали, пернаті мої мучителі з давніх полотен. Ціле літо об мене крилами терли і туркотали, заснувавши в моїм черепі містечко Туркотен. А восени упав з неба мершавий ілюзіоніста. Слухав мене стетоскопом, як вони там шурхочуть. Збіглось на це подивитись ледь не півміста. І тоді прояснів я, летіти хочуть. Вилітали мені з голови крізь отвір урані, або крізь моє третє око, ніяк його не заплющиш. А той миршавий пес мав у кишені браунінг, та й одною кулею двох голубів розлущив. Став я цілком сумирним, загнався схови, поводжуся без відхилень, чемно і гречно. Не тому, що вбиті колишні мої птахове, а тому, що ношу в черепі тепле їхнє яєчко. Це була Марина Пономаренко в передачі «Поезія Київміста» на Радіо Київ FM. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM.